Увага! Повітряна тривога! Всім терміново перейти в укриття. У ліцеї «Європейський» тренувальна повітряна тривога. Охоронець закладу Павло Єгоров демонструє свої дії у разі справжньої загрози. Ми отримуємо по інтернету, потім вмикаємо нашу систему оповіщення. Після цього ми перевіряємо, де знаходяться наші в ліцеї люди. Перевіряємо всі приміщення, все приходить до бомбосховища. Після надходження сигналу про повітряну загрозу люди повинні пройти до підвального цокольного приміщення, що слугує первинним укриттям. Готовність закладу до безпечного навчання дітей перевіряють інспектори ДСНС. Я так розумію, що це приміщення теж може використовувати закриття. Так. В цьому приміщенні, що це за приміщення, для чого воно передбачено у вас? Воно зараз, як в укритті, воно передбачено для учнів з особливими потребами. Тобто тут така зона психологічного розвантаження. Дітки з інвалідністю можуть перебувати тут. Тут не буде такого натовпу саме в цьому приміщенні. Загальна площа укриття у ліцеї «Європейський» – 1000 квадратних метрів. Тут є вбиральні, аптечки, питна вода, сухпаї та інше необхідне. Скільки евакуаційних виходів є безпосередньо з приміщення укриття? Взагалі 6. 6 евакуаційних виходів. Алгоритм діє, коли вони у вас завжди відкриті? Завжди відкриті. По учням, які плануєте розміщувати і проводити навчальний процес, в кожен день? Деякі класи розподілені на різні евакуаційні виходи і входи? Всі класи розподілені на евакуаційні виходи і входи, так і за кожним буде закріплена певна ділянка укриття. Поміж іншого, тут кабінети релаксу та 3 навчальні класи. Це дозволить не переривати заняття під час повітряної тривоги. Приміщення модернізували під час повномасштабної війни та облаштували додаткові місця для сидіння. В цьому приміщенні яка кількість планується розміщувати людей? В цьому приміщенні буде розміщуватися 280 осіб. Зрозуміло. Я так розумію, це зроблено місця для сидіння? Так. Безпосередньо там зроблено місця для можливого продовження навчального процесу? Так. Це створений навчальний кабінет з дошкою маркерною, з маленькою ігровою зоною, з зоною відпочинку на матах, з конструкторами Лего для діточок під час повітряної тривоги, для перебування в безпечному місці. Це укриття може вмістити до 500 людей. Загальна ж кількість учнів втричі більша. Та 70% з них наразі покинули країну, каже директорка закладу Юлія Бардук. Нам зауваження це закласти оконні отвори піском належним чином. Так, дійсно, ми це виконуємо і часу нам вистачить це зробити. Зараз ми проводимо первинне опитування батьків, в якому з'ясовуємо, скільки учнів повернеться, готові повернутися до очного навчання, скільки учнів планують продовжувати дистанційне навчання. Від того буде залежати, як буде працювати заклад – в одну зміну або в дві зміни. Попри зауваження, інспектор ДСНС Михайло Гоголь оцінив це укриття як належне для перебування тут учнів під час повітряної тривоги. Такий стан укриття, найпростіше укриття, може слугувати для того, для розпочатку діяльності до навчального року 2022-2023. Навчальні заклади повинні бути забезпечені найпростішим укриттям, укриттям подвійного призначення, протирадіаційним укриттям або сховищем. Такі перевірки тривають зараз у всіх навчальних закладах. Не всі з них забезпечені укриттям. А з числа вже проінспектованих 15% облаштовані належним чином, каже речниця ДСНС Марина Мартиненко. Наразі в місті Одеса та в Одеській області функціонує 1774 навчальні заклади. Усі вони піддаються обстеженню. Дві хвилі обстеження. Перша хвиля пройшла в липні, інша повинна закінчитись до середини серпня. Аналізуючи ті обстеження, вже які були, ми повністю висновків робити, звичайно, не можемо, але приблизно половина навчальних закладів, які будуть готові до відкриття, якщо вони приймуть таке рішення, що навчальний сезон все-таки почнеться. Ольга Циктор, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.